Отож, Аніта Серьогіна, українська зірка, перлина українського карате, зараз з'являється в нас на татамі. Будемо вболівати за нашу співвітчизницю Аніту Серьогіну, яка представляє місто Чорноморськ Одеської області. Тренує її наш відомий наставник Олександр Тонкошкур. Наразі на поєдинок виводить Максим Невмержицький. І в суперницях у неї теж достатньо непроста опонентка, яка представляє Канаду, Хая Джума. У Джуми буде червоний пояс, в Аніти синій. Максим Невмержицький, коуч, старший тренер української молодіжки, один з тренерів головної команди. Отож, Аніто, давай вперед. Дуже хочеться потішитись твоєму золоту. Віримо в те, що тобі сьогодні все до снаги. Аніта вже пройшла стадію півфіналу сьогодні. І наразі може вибороти ще й золото для всієї України. Знову ж таки, Аніта одна з найбільш досвідчених спортсменок своєї ваги. На стадії півфіналу вона подужила бразилійку Перейру. А канадійка пройшла єгиптянку Алі Нурсін. Чукоку, попередження по другій лінії для канадійської спортсменки за пасивність. Ті ж самі дії виконує рефері стосовно і нашої співвітчизниці. Не критично, достатньо такий звичний момент в карате, що відбувається на заключних стадіях важливих турнірів, а етап прем'єр-ліги в Каїрі позаяк є одним із таких. Отож, Аніта достатньо обережно розпочинає цю баталію, поки що більше приглядається до своєї противниці наша співвітчизниця. Спроба Урамаваши з розвороту у виконанні Аніти. Зараз треба бути дуже обачною, тому що канадійка потрошку набирає обертів, підступає зараз Джума, але Аніта поки що безпомилково діє. Одна хвилина в нас минає, відзначу те, що всі подальші жіночі сутички будуть проходити виключно із представництвом України. Знову ж таки, зараз стежимо за Анітою Серьогіною, потім буде український фінал між Галією Мельник та її співвітчизницею Еліною Селімєнєвою. Ну і також Настя Степашко, що представляє Україну у вазі 68 плюс кілограмів. Аніта поки що дуже обережна. Знову ж таки, Аніта спортсменка достатньо прагматична, розумна, безмежно. І зараз зупиняє рефері поєдинок, тому що є бал для Аніти Серьогіної, наскільки я розумію, принаймні побачити б усіх суддів. І так, є одне очко для Аніти Серьогіної, але є запит на відеоперегляд від канадійської сторони. Дивимося, стежимо, що вони там придумали, ці канадійці, ну крім клонового сиропу, звісно. Дивимося, що там, власне, побачили канадійські секунданти, чи є там на що претендувати в цьому моменті. Запит на відеоперегляд і перегляд епізоду зараз відбувається комісарами або ж відеоасистентами рефері. Наскільки я розумію, претендують вони на один бал за правий прямий Джуми рукою, але ні. Ні, на щастя для України Аніта Серьогіна таки виходить уперед. 1-0 плюс перевага Сейншу, тобто перевага першого здобутого очка, яку чомусь нам зараз не демонструють режисери. Менше з тим. Аніта попереду, і це головне. Ось зараз натикається Аніта на удару своєї опонентки, але бали нараховують саме Аніті. Чесно кажучи, є такі епізоди, які, мені здається, що навіть людське око не завжди здатне збагнути вмить. Настільки іноді високі швидкості в карате, зокрема, в виконанні українок. Аніта Серьогіна здобуває друге очко на екваторі. Поєдинку і третє тут же. Максим Невмержицький, поки тривали відеоперегляди, вносив корективи, щоб Аніта миттєво включалася в роботу. Тут же входила з атаку і бац, уже два очки ще в скарбничку Аніти прилітають. 3-0. Хороший результат зараз для Аніти, але треба продовжувати. Ну і зараз є попередження для Аніти, воно буде третім по другій лінії. От зараз уже так небезпечно стає, тому що, знову ж таки, ще один вихід за татамі і, власне, буде дискваліфікація. Отож, Аніті треба бути вкрай обачним із атаками своєї противниці і з тим, щоб не вийти за межі татамі. 3-0 рахунок, достатньо комфортна перевага, але працювати по рахунку ще зарано і ще майже половина дистанції лишається до кінця цього протистояння.
показує зараз Аніта, що потрібна невеличка зупинка, що їй треба привести до ладу власне кімоно. Після чого, власне, баталія і буде поновлена. Нагадаю те, що Аніта є представницею збірної України. Їх з'їздила вона на Олімпійські ігри, куди героїчно зуміла відібратися, але на Олімпіаді виборола п'яте місце, чого, звісно ж, замало для того, аби претендувати на медаль. Втім, Аніта все одно наша гордість, лідерка нашої команди, яка фактично без жодної паузи йде в бій уже не тільки в Токіо, але й у Каїрі. Впередження по першій лінії для канадійки. Там лунала підказка з уст Максима Невмержицького, аби Аніта не бігла уперед. Тож рахунок змінюється, і тепер уже 4-0 на боці Аніти Серьогіної. Аніто, так тримати, молодчинка. Варто зараз лише логічно і правильно довести свою справу до фінального тріумфального завершення. Є атака у виконанні канадійки, але, чесно кажучи, є претензія, по-моєму, на перевищення контакту від канадійки, наскільки я розумію. Уже друге попередження за перевищення контакту для канадійської спортсменки. Ну, коли немає техніки, то, власне, спортсменки намагаються її відсутність нівелювати бодай чимось. Силою, але це не те, що оцінять у карате. Аніта тут же відповідає в розріз своїй противниці. І ще одна спроба завдати удару на 2 бали. Невдало. Невеличка пауза, яка потрібна зараз Аніті для того, аби, ну, можливо, так трошки психологічно заспокоїтись. І, звісно, щоб привести до ладу власну амуніцію. Рахунок 4-0. Триматися. Достатньо хороша перевага є в українки. Дотриматися, Аніто. Дотриматися треба зараз. Канадійка знову ж таки завдає свого удару, але втім знову невлучно. Третє попередження по першій лінії. Ну, власне, видно, що прилітало трошки сьогодні нашій Аніті добре, але нічого з цього не було зараховано канадійській опоненці. Попередження по першій лінії для Аніти. 10 секунд до кінця. Аніта падає, канадійка йде на добивання, але, знову ж таки, не технічно, тому це не буде оцінено. В останні секунди Аніті треба триматися. Удар на удар, зачіп на зачіп. Канадійка йде вперед. 1 секунда до кінця. Ну, дуже грубо себе поводить канадійка, це слід визнавати. І на цьому все. Так, так, так. Є золото у вазі 61 кілограм. Аніта Серьогіна його здобуває. Вітаємо місто Чорноморськ. Вітаємо Аніту і всю нашу команду. І з тим, що Україна таки виборола золото у вазі 61 кілограм. Браво, Аніто!